Неохочих до бігу у Черкасах катав новорічний тролейбус. Напередодні святкової ночі безплатно проїхатися містом могли усі охочі. Дорогою співали колядки, показували та дивилися вистави. З містянами проїхався і наш Станіслав Кугарчук. На кінцевій зупинці водій Юрій готує тролейбус до виїзду. Уже 2 роки поспіль йому випадає виїжджати у святковий маршрут. Із досвіду знає, пасажирам буде радісно. Хто буде їздити, але всім буде радісно. Салон тролейбуса сяє, мов новорічна ялинка. Всі прикраси ручної роботи. Це в нас вже традиція в нашому місті. Кожен рік буде тролейбус різдвяний. Це безкоштовний проїзд для наших людей, які дійсно... Можливо, куди ще їздять, придбають якісь свої подаруночки, хочуть кудись проїхати. На зупинці юрмляться пасажири. 6-річна Соломійка хоче проїхати через усе місто. А сьогодні ж іменно 12 часов Новий рік, тому що я хочу на ньому проїхати. А інтересно, куди ж він їде, я ж не знаю. Тролейбус рушає під різдвяні колядки, і вистава починається. Через величезну кількість охочих проїхатися у святковому транспорті акторів заледве видно. Такий новорічний сюрприз містян потішив. Ігор каже, зайшов у тролейбус і про буденні проблеми відразу забув. Мені радує, що піднімають людям настрій в Україні після таких хмурних подій. Курсуватиме тролейбус до вечора. Організатори впевнені, у ньому покатається чимало людей. Для поїздок вибрали один із найпопулярніших у Черкасах маршрутів. Любов Христова всіх об'єднає. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер. Черкаси.